Розпочалася Пушкінська зірка загальношкільною конференцією. І першим на порядку денному став звіт директора школи про роботу навчального закладу протягом року. Також Ірина Вікторівна зазначила, що в житті школи активну участь беруть батьки. Завдяки ним у кабінети придбали необхідне обладнання, здійснили частковий ремонт класів і повністю оновили котельню. Також школа може пишатись тим, що в рейтингу з підсумку роботи міських шкіл 10-та зайняла друге місце. Традиційним завершенням конференції став початок концерту нагородження. Должна бути хоч одна зірка, якою ми завжди стремимося, щоб освістила імена людей, якими гордимося. І по традиції сьогодні, і прежде, впрочем, як завжди, сіяє гордо, смело, ярко Пушкінська зірка. В номінацію «Пушкінська зірка» потрапили учні, які брали участь в олімпіадах і конкурсах протягом навчального року, які, не шкодуючи ані вільного часу, ані зусиль, вчились день у день. За таку сумлінну працю вони були винагороджені. І, наконець, Кесін Антон, ученик 11-го Б-класу. Это наш потенціал, це наше будущее. Спасибо вам, ребята, за ваш труд. Не менше увагу приділили на заході і вчителям. Адже це майстри, які допомагають таланту розкритись. Вони сумлінно працюють із дітьми і радіють кожній їх перемозі, навіть незначній. Ми вітаємо цих зірок і їх творців. Бажаємо їм нових і великих досягнень. Лариса Литвин, Ігор Мухин, новини ТРК Луч.